Восьмикласниця Ірина Світлична навчається тут, у робочому кабінеті її мами. Після 27 серпня жінка боїться випускати меншу доньку з поля зору. Того дня одноробівка, що за кілька кілометрів від російського кордону, вкотре опинилася під потужним обстрілом. Ну, внезапно наше село одним махом накрило, там, де були мої діти, рядом. Дом розбило, а вони якраз копали картошку. Її ногу поранило. Ну, слава Богу, обійшлося все. І слава Богу, що живі. В хату прилетіло два снаряди, розірвалось в хаті все. Діти вспіли в погріб. Іринка каже, що спочатку навіть не збагнула, що сталося. Інстинктивно з братом попадали на землю, а вже потім, коли вибухи трохи вщухли, побігли до сусідніх будинків, де були обладнані під укриття підвали. Я почула, як воно бахає почало, і ми зразу на пол почали. Воно свистить і сразу. Так, свистить і сразу попадало. Потім відкриваємо глаза, а воно вже криші немає, вікон немає. Ну і в погріб побігли, а потім швидко в другий погріб, та людей там, де є. Ну, бо ці квартири, там, де нас є бомбосховище. Вже в підвалі Іра зрозуміла, що в неї пошкоджена нога. Ставати на неї було боляче потім ще кілька днів, хоча дитина і відбулася синцем. Подивилися, що воно, скоріше всього, може, чим-то відлетіло. Ну, не осколочно було. Тому що воно ж з дому все війшло, Бог його знає. Попри такі випробування, виїздити з рідного села родина Світличних поки що не збирається. Хоча з прикордонних сіл триває евакуація. Продовжують люди виїздити або по евакуації запланованій, або самостійно десь знаходять місце, куди можуть більш безпечно переїхати. В порівнянні з минулим роком, от у нас 15 населених пунктів, було десь 1700 чоловік, зараз у нас 600. Те, що обстріли стали більш інтенсивними, одноробівці пов'язують з успіхами Збройних сил України на фронті. Люди переконані, рашисти мстять цивільним. Оце останнім часом активізувалися. Одне время так було. Раз у де-то прильоти сюди були, раз де-то в три неділі, а це де-то три дня підряд було. І так по селу багато. Одразу 5 старостинських округів на Золочівщині нині у зоні постійних обстрілів. Знаєте, є таке слово у лікарів – стабільно важко. От, мабуть, це слово є. Тобто вони практично щодня обстрілюють. Ми з вами ось були, і ви були при кордоні, чули мінометні приходи на станцію Однорубовку, тут же гелікоптери зайшли, і УДи сьогодні вже двічі обстріляли УДи. До того ж, рашисти почали більше використовувати дрони. Ними цілять по автівках на дорогах або техніці в полях. Але найчастіше летючі вбивці руйнують сільські хати та калічать людей. Особливо останнім часом дрони ворог нам запускає, і чоловіку похилого віку дрон влетів прямо в двір. Він там знаходився, поранені, дві ноги поранені. Лікуємо в обласній лікарні на сьогодні. Через скажених сусідів прикордоння Харківщини залишається ще й без світла. І якщо однорубівку після триденних обстрілів знову заживили, то деякі населені пункти без електроенергії уже півтора року. Коли його відновлять, ми не знаємо, тому що дуже вони наближені до кордону. Наприклад, Сотницьке, Казачук, вони знаходяться 40-70 метрів від кордону. Гурів, Казачук, 400-700 метрів. І якщо люди приїдуть і будуть щось ремонтувати, вони будуть на долоні. Розуміючи, що ворог продовжуватиме обстріли, у Золочівській громаді вже запасають плити ОСБІ, плівку, брезент та цвяхи. Людям, що не збираються виїжджати на зиму з рідних хат, на кордоні привозять буржуйки та дрова. Світлана Дашкевич, Наталія Діденко, В'ячеслав Душка. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».